Власник повинен затвердити фінансові плани підприємств, які в нас є в комунальній власності. У нас в комунальній власності є три комунальні підприємства. Комісія розглядала фінансові плани, рекомендації комісії позитивні. Є представники зі всіх комунальних підприємств. Хідерці, водоканал, енергія, житлово-комунальне господарство. Можливо, я не знаю, як депутати пропозицію. Чи будемо затверджувати так, як є, чи принаймні хочуть є керівники, щоб по 5 хвилин кожен сказав по своїй діяльності. Я би хотів, щоб водоканал трохи розказав, як які там очисні споруди, що вони мають робити. Як зробити, що там за запас? Кожен 3-5 хвилин. Так, 3-5 хвилин кожен. Шановні депутати, в принципі, виступ я не готував. Я готовий, в принципі, працювати в питанні запитання-відповідь. Ну, коротко скажу про те, що на даний момент підприємство знаходиться в дуже важкому фізичному стані. Це пов'язано, по-перше, з тим, що тариф, який закладений, він не відповідає тим затратам, які несе підприємство для обслуговування даної мережі. Це пов'язано, в першу чергу, з тим, що мережа не є велика, потужності довольно енергоємкі, це електроенергія і персонал, який має використовувати. По-друге, якщо порівнювати з іншими водоканалами, от, там може бути менший тариф, але у них ще є вода. Вода – це і прибуток. Сама каналізація, вона дуже затратна, вона не дасть такого прибутку. Ну, в принципі, готовий, щоб виступити. Я хочу сказати, будь ласка, Дмитро Васильович, ви вже попрацювали декілька місяців директором цього підприємства. Скажіть мені, будь ласка, яка на сьогодні є мережа централізованого водовідведення, і якщо його прирівняти до всіх вулиць міста, який це процент складає сьогодні? Чому у нас так виникає питання, шановні, от у мене, наприклад, виникає, в зв'язку з тим, що сьогодні, якби ми 100% мали централізовану водовідведення, то, можливо, ми б не страдали в фінансовому плані, бо це б були б додаткові доходи. Тому в мене перше питання – це скільки охоплено вулиць, і на тих вулицях який процент сьогодні підключення до центральної водовідведення? От недавно ми вулицю Незалежності. Скільки фізичних осіб підключено і скільки юридичних? Бо я знаю прекрасно, що по вулиці Незалежності ми недавно зробили. Прокуратура в нас не користується, адміністрація району в нас не користується водовідведенням, казначейство в нас не користується водовідведенням. Це основні такі підприємства, які повинні бути в першу чергу зацікавлені в тому. І яким чином ви бачите побудувати роботу, щоб включилися вони до ту каналізацію? Дивіться, на даний момент я аналізую цю ситуацію, щоб знати досконально, вплоть до того, що буде карта, на якій буде чітко видно, де є. З тих матеріалів, що осталось, я там, чесно скажу, знайти щось дуже важко. З матеріалів яких? Ну, які передані по документації. Воно все розпорошено і чи очисні споруди наші можуть використати, спроможні, очисні споруди наші, чи спроможні перекачати оці водостоки і переробити їх так, як потрібно. І ще одне питання. У нас сьогодні, в зв'язку з тим, що місто використовує більше послуги із водовідведення з вигрівних ям, і є в нас конкуренти, то куди ці конкуренти возять ці стоки? Чи вони везуть до вас, і ви за доплату маєте, за то все, розцінка у вас є, чи вони везуть, чи ні ці водостоки? Дивіться, бачите, багато питань зараз. По учасникам, що возять, да, вони є два учасника, з якими заключені договори, от, і везуть на Муравище. Там очисні споруди? Ні, там не очисні, там є полофільтрація. Ще таке питання, хочу задати. Давайте щось. Давайте дітки привітають нас з 5-ї школи, а потім далі продовжуємо свою роботу. Приймається? Так. Ми так, як Петро Васильович став новим керівником, то повинна бути в підприємстві аудиторська перевірка, тоді ви будете, а то кінці з кінцями, яка... Я не проти.
Не повинна бути. Десь ще місяця хочемо провести таку перевірку. Зміні керівники по-любому має бути. Ну, а ви дивіться, вже півроку ще та зараз ви будете працювати і. Ми однозначно. Я не прошу. Так, депутати, хочу подивитися. У мене така пропозиція, дивіться, Петро Васильович, молодий директор. Ми маємо проблему в тому, що він піднімає тарифи, зроблені рентабельні. Давайте назначимо житлово-комунальну комісію, надамо допомогу. Допомогу перше треба надати підключені мережі. А дивіться, Федорівна казала, де ж установлені підключення. Ми провели мережу по Гвардійській 17 вересня, 2 роки назад. Да? Там ніхто не підключився. Чого питання? Провели, затратили кошти, не підключилися. На ті будинки двостановлені. Значить, кожен не справиться своєю роботою. Давайте Петру Васильовичу поможе. Житлово-комунальну комісію, встроюємо комісію, підключимо. Абонементи додаються, гроші підуть. Правильно? Можна тарифи зменшити. Їх тримати. Це дуже важливо, то що. Дивіться, друге. Приватний сектор зараз за бочку 4 куба ми платимо, ну, в приватному секторі живуть. Ну, я хочу 200 гривень. 200 гривень, так. Було 100, стало 200, ніхто проти, ні. 140 потім було. Так, ніхто не возмущається, підприємці піднімають. Тільки на будинки піднімається, все, зразу. Зразу недовольство. Ну, я розумію, зарплат немає, та немає. Але треба, щоб вихід знайти. І сторони підприємців, допомогти їм. Він може молодий, не знає, як наїхати на тих установи, на тих приватників. Давайте поможемо, беремо комісію. Я, наприклад, буде в нас інспектор по підключити його. З хати в хату походити. То ж невелика сума, там ну скільки, 5 кубов в місяць, 5 кубов, да? Помножити на 15. До 100 гривень буде. Ну що то до 100 гривень? Ми з приватного сектора платимо ще більше, ніхто нічого. От така пропозиція замінити комісію, створити комунальну комісію, хай засяде. І ходити по державних установах, по приватному сектору, підключати. Ми затратили на той час, затратили там буквально скільки? Мільйон. Схему бачити. Ви пам'ятаєте, яка незалежна ця вулиця була розрита. А дороги встановили, бар'єри поставили, канавізацію. На тим користуйтеся. Дорогу вам встановили, під хату підвели каналізацію. Нічого не може зробити. Не треба ці камні кидати в город директор, що він не справляє. Так, він молодий, він старається. Машину встановив. До цього машини не було каналізації. Його є. Я ще хочу запитати, як то ми маємо їздити і знову нюхати той запах в 16-му році. Дивлюся, що знезаражуючі реагенти в 15-му щось там ви використовували, а в 16-му не маєте використовувати. І що ми маємо знову? Коли це місто має бути запахом. Розкажіть, бо я не розумію. По технології приблизно вартість реагентів вартує до 7 тисяч місяців. Так, але я ж вісім, може це недостатньо? Ні, якщо ми помінимо, нормально. Я відчуваю кожен вечір, що недостатньо. Буде там вже в тому, що розстались, бо мали 16 років. Можливо, це там у нас було дві програми. Це програма враховує те, що має піднятися тариф. Так? Було дві програми. Перша – підняття тарифа на 15 гривень. Була друга програма – підняття на 12 гривень, так, з копійками. Але щоб централізовано від міської ради закуплювалися реагенти. Але доходи складені по якому тарифу? 9 чи 12 чи 15? Фінансовий план складений з урахуванням 15 гривень. Пожалуйста, як ви можете складати, затвердити фінансовий план, якщо у нас тариф не затверджений? А я не розумію, що це централізовано, щоб від міської ради закуплялися реагенти? Це по програмі підтримки комунального підприємства. Це тільки програма. Буде діяти чи не буде. Якщо тариф піднімається, ми справимося. Чи буде той реагент застосовувати, чи не буде. Чи ми будемо знов нюхати кожен ранок і вечір.
скажу, якщо коштів не буде, його по-любому не буде. Добре? Буде. Ні, ну то якось ви передбачаєте, якщо ви маєте чи не маєте, вам не треба застосовувати його. Бо це всі округи знають, як ми вважаємо. Будь ласка. Ні, ну в будь-якому випадку реагент треба застосовувати і буде застосовувати. Якщо на оце, наприклад, по листопаду, я можу коротко сказати, по місяцю, так? Фірмство працювало зі збитком 13 тисяч гривень. Це не враховуючи те, що не було взяти реагент. А скажіть, а в листопаді дільниця вам як? Вона прибуткова? Дільниця була приблизно півроку прибуткова, на даний момент вона йде в мінус. Але зараз економістом, умовно просто, що пішла на лікарняний, розробляється план по підняттю тарифу для Олицької цикліки. Вони зменшили стоки, тому що вони економлять воду. Соответственно, ми будемо піднімати тариф. Щоб вийти на ту суму, то, що там затрати йдуть. Тому, там проще тарифи. Давайте спрацюємо варіант, або ми працюємо з тою Олицькою дільницею, або ми від неї відмовляємося від тої Олицької дільниці. Ні, але ще... Вибачте, якщо вона прибуткова, вона забирає її. Півроку була доволі. Якщо стане питання... Але ще одне, Петро Васильович, попередній керівник звертався на сесію обласної, до Волинської обласної ради, тому що це підприємство є Волинське, відноситься. То йому виділяли з обласного бюджету десь, по-моєму, 70 тисяч, правда? Так, 70 тисяч. 70 тисяч тоді виділяли. То ви його прохання, клопотання писали на обласну раду? Ні. Ну то пишіть клопотання, щоб ми виділили ще на очисні споруди Оголивки. Там теж треба клопотання писати. Дякую, ще є питання. Шановні колеги, можна? У мене є така пропозиція. Дивіться, от ми сьогодні з вами зібралися, ми просто це питання з вами не обговорили тоді, коли ми всі збиралися по програмам говорили. Тому у нас сьогодні виникає дуже багато питань, і у нас воно затягнеться на дуже довгий процес. Бо ми казали 5 хвилин, а ми вже з ним говоримо 15. Тому у мене така є пропозиція. По-перше, якщо сьогодні стверджує керівник, що він заклав 15 гривень, а не 9 гривень в доходи, бо в нього діючий тариф сьогодні затверджений 9. Значить, ми такого плану не можемо сьогодні прийняти. Ми маємо його реальним прийняти, бо сьогодні через нереальний тариф і реальні витрати ми сьогодні плануємо, що там є якийсь прибуточок, а по факту його не буде. Для чого нам тоді? У мене пропозиція такова. Якщо це заслухать підприємства, всі решта, а тоді ми приймемо рішення, яке нам підприємство треба окремо послухати, і можливо це так. На загалом, якщо всі хочуть ще слухати депутати, як сходилися по тих програмах, а якщо ні, це треба розглянути на двох комісіях, на житлово-комунальній і на цій, і розкласти повністю фінансові плани. Ваша пропозиція зараз фінансові плани не розглядати. Якщо і монополіт, ми можемо затвердити, наприклад, по житлово-комунальному, можемо затвердити, якщо там немає питань по енергії, а по них ми маємо тоді вернутися ще раз до цього питання. Добре, дякую, Петро Васильович. Так, Дана Хатова, Лариса Петрівна. Ще поки йдуть, вийдіть, я комітету, я скажу. Сергій Валерійович пропонував день депутата зробити десь, щоб по підприємству депутати, там, хто хоче, пройшлися, ну, організовано розказали, як працює, де що, щоб ми просто навіть більше уяви мали, як воно, що воно. Дякую, приймається. Будь ласка, Раїса Петрівна, до 5 хвилин. Наші фінансові плани на 16 рік складені в цінах і тарифах станом на 30 листопада 2015 року. Ми плануємо в 2016 році вийти знову з підприємства, планує вийти з прибутку. З прибутками 273 тисячі. За 11 місяців цього року в нас прибутки становлять 116 тисяч. Конкретно більш по підрозділах. І так як ми надаємо не якийсь один вид послуг, у нас квартирну плату, мешканці платять квартирну плату. На даний момент цей підрозділ, так як ми підняли тариф в 14 січні 2014 року, там була закладена згідно постанови рентабельність. Ця рентабельність на даний момент поки що в нас є, нам її вистачає, в нас вона є. І ми не плануємо надалі на 16 рік, поки що не думаємо піднімати тариф. Ну як буде далі, ми не знаємо, поки що ми не плануємо. Трошечки гірше йде зараз проплата з населенням. На 1 грудня цього року борг становив 380 тисяч. Ну тут
ми теж вже почали працювати посилено. В суди подавати 17 справ вже подали, вже поступають конкретні кошти. Ну, працюємо, працюємо. Далі, в нас іде благоустрій. Благоустрій в нас напряму залежить від програми розвитку житлово-комунального господарства. Напряму. Якщо буде за 11 місяців, ми виконували в 2015 році всі роботи, в нас йшли по актах виконаних робіт, де також заложена рентабельність. Рентабельність становить 14%. Нам хвата, як то кажуть, є в нас ця рентабельність, є роботи виконуються, і за рахунок цієї рентабельності в нас маємо ми прибутки. Так само вивезення сміття, санітарна очистка, вивезення сміття. Вивезення сміття тут трошечки в цьому році в нас було трошечки гірше порівняно з 2014 році, тому що різко не стало в підприємців не стало сміття. Ті підприємці, які мали договори 2014 року, в 2015 році чомусь у них сміття десь поділося. А фактично ми його не можемо перевозити, воно є. Але згідно договорів його немає. Те саме питання з населенням, з приватним. З приватним населенням у нас на сьогоднішній день заключено 1323 договори. Заборгованість на 1 грудня становить вже 56 тисяч. Коли ми почали повідомляти людей, почали з потолка в кого 500 гривень, найбільший борг. Почали люди відмовлятися, в них не стало сміття. Машина, об'єм збільшився, перевозити не можемо. По договорах сміття в нас відмовляється, почали писати заяви, сміття де-то пропадає. Ну і ясна справа, люди перестають платити, на папері вроді би той прибуток є, ми його розрахували. А фактично його в нас немає. Так само сміттєзвалище. Сміттєзвалище до цього часу в нас трошечки було, ішло збиткове, тому що там основну частину потягнула екологічний збір. В 2015 році ставка підбільшилася і плата за землю, яка лягає іменно на той підрозділ сміттєзвалища. Ну зараз, як ви знаєте, ввелася нова частина сміттєзвалища, ми прийняли вже ще три сторожа. Плануємо в 2016 році підняти тариф на сміттєзвалище, на захоронення, ну і відповідно будемо планувати підняття тарифу на вивезення. Но на даний момент тариф буде розраховуватися від кількості також заключених договорів з мешканцями, тому що основна сила у нас – це приватний сектор. Так як вивезення сміття комунальних будинків, воно враховане в квартирній платі, то тут у нас іде основне накопичення, розрахунок буде даватися від приватного сектору. Тому що ми знаємо прекрасно, якщо він не забрали те сміття ми, він вивіз сам на сміттєзвалище, ну в гіршому випадку в ліс вивозив. І дані прибутки, чому в нас левову частину тих прибутків з'їдає пені, штрафи. Ви знаєте, що ми зробили реструктуризований борг з січня 2014 року, в сумі був борг 976 тисяч до 2019 року, до лютого 2019 року. Кожен долюва участь міської ради, половину 50%, 50% платить підприємство, но на той борг нараховується пеня за несвоєчасну сплату податкового боргу та штрафні санкції за несвоєчасну сплату податків. За 11 місяців цього року уже таких пені і штрафів по податковій тільки було нараховано 158 тисяч. Вони всі сплачені. В минулому році за 10 місяців було лише 62 тисячі. Хоча сам борг становив 800 тисяч. Зараз, на даний момент, борг становить 564 тисячі, але пені 158, тому що воно розраховується від ставки Національного банку, яка на даний момент становить 22%. В минулому році було 18 чи 15, я вже не пам'ятаю. І от це ті платежі... По податковій, що ми далі? По податковій, з травня цього року ми з податковою ведемо переписку. Ми їм, вони нам. Ми готуємо претензійний позов до суду.
за 11 з лютого 2014 року по листопад 2015 року ми вважаємо, що сума 120 тисяч пені за несвоєчасно сплачену податкового боргу пені не повинні нараховуватися, тому що там є постанова фіскальної служби, що при реструктуризації боргу призупиняється нарахування всіх пені. Штрафних санкцій ні. Штрафні санкції ми сплачуємо, але пені ми не повинні. Ми з травня цього року з податковою йдемо переписку. Ну зараз останній лист у нас був 16 грудня. Ми чекаємо відповіді, вже є на основі тої відповіді, яку нам дадуть, ми будемо подавати до суду. Ми будемо подавати до суду, ну а там як вирішить наше. Практика показує, що такі справи є перспективними. Ми вже третє працювали, ми їздили в Луцьк, ми цікавилися, переймали їхній досвід. Значить, будемо відстоювати інтереси своєї комунального підприємства. Нашого підприємства мусимо це має бути. Так, інформація закінчена. Є питання, будь ласка, депутат Ананасій. Доповіді сказали про три сторожі. Куди вони були прийняті, якби? На нове відку сміттєзвалище. А скільки там взагалі їх? Що? Скільки там взагалі їх? Чотири. Скажіть, громадяни зверталися. От дуже багато зараз довідки беруть про склад сім'ї. Хто встановив розмір 3 гривні довідки і чому ви не видаєте чек чи, скажімо, на ту суму? І скільки ви за рік, наприклад, можете дати суму, чи за цей період зібрали коштів за довідки? Також, я можу помилитися, ну наскільки за 9 місяців кошти за довідки, по-моєму, 22 тисячі. Я можу помилитися плюс-мінус 2-3 тисячі. Чому? Тому що довідки про склад сім'ї, вартість 3 довідки, затверджена рішення виконкому, пройшло антимонопольну політику, пройшло повністю всю процедуру. Мешканці житлового фонду за довідки не платять, тільки приватний сектор. І про те, що ми не видаємо корішка, інформація невірна. В нас є на підприємстві касовий апарат, де всі суми проходять через касовий апарат. 1 липня цього року так, всі великі операції. Це неправдива інформація. Ну, мені задали просто питання, я до вас, я ж не Раїса Петрівна, я хотіла... Ні, я ще одне питання. Наприклад, на сміттєзвалище, якби оце фасування сміття, що йде, так? Якби комунгоз заробляє за це гроші, чи ви цим не займаєтеся? Ми не займаємося. Тобто особливо не займаємося. Не займаєтесь, так? Це самі. Я вас питаю. На цьому можна було б зараз, це ж якби майбутнє за цим спасуванням. У нас буде програма погодження з твердими побутовими сходами, на яку ми назвали наголошувала депутат Філіпчук, де буде стояти питання роздільного збирання сміття. Ну його збирати це одне, а на ньому заробляти гроші це зовсім інше. У вас воно все буде безкоштовно. Будь ласка, депутат Мусар. Раїса Петрівна, я хочу таку пропозицію дати, так як ми минулого року висвітлювали боржників по квартирах, щоб сьогодні опублікувати на сайтах, в газеті, щоб все-таки тих, хто більше 300 тисяч, хай населення знає, що є борг. Да, свої герої. І ще одне. Зараз яка сума по четверговому ярмарку? Скільки збираєте коштів? Там по четверговому ярмарку слідуюча ситуація. Знову же відмовляються платити. У мене ходять ці дівчата бухгалтера. Вони після четверга вони приходять, як скажемо, нікакі є. Тому що базарники вони вже вирішили, що це їхнє постійне місце дислокації. Тікають, або вони не заробляють. Якщо тільки вони там почалися, надходження було 3-3200. Зараз же 1800-1900. А скільки за одне місце вони платять? Ну там залежності. 18, як палатка, 20, 18, 3, 5. Там залежності. Так, 3 гривні за квадратний метр. А вони платять? Скажіть, будь ласка, як платять в четверному базарі? Вони готівкою платять чи вони платять на якийсь рахунок? Касовий апарат.
касовий апарат йде, вони платять готівку. А найправильніше було б, щоб вони перечисляли на рахунок і просто ходити перевіряти. І якщо людина не заплатила, то тоді є відповідні і санкції до неї. Нас підприємців заставляють платити на рахунок, і податкова за нами не бігає з касовим апаратом, заплатіть 20 числа. Ми на 20 число всі податки заплатили. Якщо, не дай Бог, ми один день не заплатили, то ми знаємо, що з нами буде. То я думаю, що, напевно, правильніше було би так. Є рахунок на рахунок і все. Вони ж не постійно перевіряють. Я вважаю, що якщо ці підприємці, які приїжджають, вже мають старі місця, то з ними необхідно укласти договори на оренду цих місць і наперед брати гроші на рік, та й все. Якби ми нараховували такі пені і штрафи, як нараховує податкова, повірте мені, вони б нам платили б на 5 років наперед. Я ж про це й кажу. Для цього треба укласти договори. Трошечки нам треба ясно сказати. Сьогодні в нас по рішенню виконкому, напевно, чи розпорядженням голови, я вже не пам'ятаю, у нас це є ярмарковий день. А якщо це є ярмарковий день, це ніякі підприємці не можна закріплювати місць. Бо тому що ми використовуємо сьогодні тротуари, і він у нас працює всього-навсього раз в тиждень, півдня. І за сьогодні не за оренду вони приймають гроші, а вони беруть за надання послуг, бо вони прибирають ті місця. Тому сьогодні ця оренда відпадає. Але я просто хочу сказати, коли ласить цей кусочок для підприємців, які приїжджають, і вони сьогодні виспорили те місце, що ми їм знову дозволили, бо вони були біля мехзаводу, ви знаєте, а там взагалі люди не ходили і вони не мали виручки. Ми розуміємо, що сьогодні важко всім, і підприємцям важко, вони мусять це робити. Тому якщо сьогодні така є картина, ви, будь ласка, зробіть аналіз, подайте їх офіційно, ми разом зберемося депутати, разом із головою чи, припустимо, апаратом, назначимо збори, розкажемо по імену, по прізвищах, все одно ж ви бачите, через касові апарати від кого йде, і будемо ставити крапку про його закриття. І на тому стане всі питання. Це в четверг буде просто. Не буде, Надія Федоровна, там по імену не буде, тому що казали. Ні, навіть не по імену, є у вас визначені місця. Вони один одного знають, вони і так знали, хто ходив і сюди приходив, все інше. Так само, що по боржниках, була пропозиція їх так як надрукувати чи в газеті, чи ще десь. Ну, я думаю, цього недостатньо. Нам треба брати цей список і разом думати, як їх стимулювати, платити, що з ними робити, які з ними проводити дії з тими боржниками. Значить, є два стимули. Перший стимул – це громадський осуд через офіційний сайт громадського газету. Другий стимул – це претензійно-позовна робота. Це всі два стимули, які ми можемо примінити. Є тільки претензійно-позовна на даний момент. Але чули, що 17 позовів вже представлено в суд. Ну, можливо, яким ще іншим чином, індивідуально. Петрина, підгорний, винний, підгорний. Шановні колеги, у мене ще є питання до Петрівни в плані того, що скільки сьогодні в нас з комунального майна міста, житлових будинків, вже відійшло від вас, як створили ОСББ. Скільки у вас таких є? Скільки в нас є ОСББ? Ні одного. Ну як, ну і не одного, як я знаю, що по газетах нас йдуть, що в нас є ОСББ, і я так розумію, що зареєструвалися в міській раді. Розумієте, те, що кажуть в газетах, це не відповідає дійсності. Розумієте, є процедура, яка безплатно розуміє. Зрозумієш, що якщо в газеті, то процедура. Як ходить поочку, як для галушки треба, то вони створюють його. Фактично, з балансу зняти ні один будинок, який був прийнятий, який я став начальником. 2003 року. Вони почали, розумієте, є процедура, так як грошей платити не хочуть, довести не можуть. То печатки немає, то головного бухгалтера немає. Ви знаєте, щоб ОСББ повинен бути створений цей. Саме ближче до створення ОСББ це є незалежності 37 і незалежності 25. Ну, так, ну там два роки ведеться ця робота, щоб створити, щоб відкрили свій рахунок, щоб відкрили, ну, головний бухгалтер, щоб був, щоб було кому передати, розумієте? Чому я так ставлю питання? Тому що все-таки, якби не було, ми йдемо до того, що буде це, як там, роздержавлення, будемо казати, чи як воно має бути, да? І тепер дивіться, що виникає. От ми теж там десь кажемо, будемо з участю жильців цих будинків перекривати криші при умові, щоб вони забрали в ОСББ. Я розумію, що сьогодні це нормальний варіант. Є участь жильців, є участь громади. Але в мене виникає іншого роду питання, яке дуже мене хвилює. Питання того,
що сьогодні, щоб зробити капітальний ремонт, ми повинні зробити кошторисну, зробити документацію з кошторисом і провести сьогодні ще й експертизу того всього, так? Але з другого моменту, коли ми починаємо проводити капітальні видатки, ми чітко дотримуємося будівельних норм, ДБНовських норм. Обов'язково це сьогодні управління житлового комунального господарства наше, він не має напряму зробити. Є проєкт, ми дотримуємося проєкту. Тому в мене таке виникає питання. У нас в Луцьку дуже багато ОСББ. Вони мають відкриті рахунки в себе тоді. Вони мають статус юридичної особи, вони реєструються. Я так розумію, що сьогодні місто працює, Луцьк, видаючи, якщо це йде той капітальний ремонт, не дає сьогодні для житлово-комунального, а дає, припустимо, кошти на рахунок ОСББ, а люди самі тоді і активність буде більше. Кришу перекривають, вони вищитають, деяка стропіла, що там згнила, не згнила, чи й треба замінити чи ні. І на цьому економляться гроші і вкладаються. Тобто є хазяїн. Тому нам, напевно, треба це питання вивчати до кінця, і з таким чином разом все буде разом йти. І ОСББ будуть створюватись, і разом з тим будемо закривати таким чином ці. Скажіть, будь ласка, які у вас доходи по наданню транспортних послуг від підприємства? Транспортні послуги ми не надаємо. Ми надаємо тільки послуги по вивезенні сміття. Ще є питання? Є питання. Будь ласка, чи є у вас якісь невирішені проблеми, вирішення яких необхідна участь міської ради? Кардинальна. Перша проблема починається новий рік. Договори з підприємцями. Посодействуйте, я вже не кажу за приватний сектор. Це по сміттю, да? Так, підприємці. Так само теж на сайті вивісити. Я хочу зауважити, 13-й рік, договори з підприємцями нас було вкладено майже всі. 14-й рік світої кількості переполовинилося. Скажу чому. Вони кажуть, що ми сміття вивозимо самі. Тариф, що вивозимо ми, 72 гривні, коли людина вивозить сама, 24. Позаключали ми, я не буду зараз вдаватися в фамілії, позаключали ми на самовивіз. Кінчається 15-й рік. Ми, коли заключаємо договір, ми даємо талончика. Кінчається 15-й рік. Ця людина прийшла заключити договір на 16-й рік. За 15-й ні одного талончика не поступило. Тобто він за гроші зекономив світ, який дає нам на машину, а талончик не вернувся ні один. І ми, я вже буду казати Богдану Михайловичу Володимировичу, ми просто на самовивіз, я зробила аналіз, чиї талончики не поверталися, ми просто тим підприємцям будемо відмовляти в заключенні договору на самовивіз. Заставити заплатити те і заключити. По-моєму, ця проблема не так тяжко рішається. Так. Сьогодні виконком дає добро до відкриття торгової точки. Їм прописує в тому, що на рік зразу нібито там, так я розумію. То давайте тоді поверніться до того. Ви подайте матеріали, хто нарядив, який підприємців не заключає. Ми будемо закривати точки. Для того, щоб вирішити ваша проблема, необхідно письмове звернення міськради і все. І на виконкомі хай рішають закривати точки. Так, ще є питання. Давайте припинимо все. Ні, ну то стікаємо. Запитати до мене буде питання. Ні, то стікаємо, то ж хочуть нові депутати. Про що я кажу, що нам треба? Дорожні знаки, я так зрозумів, що не на балансі відповідальність за встановлення ви несете, так? Половина ківериці, ті, хто відвідують, сміється, так легко сказано про знаки, які встановлені по вулиці 17 вересня, напроти Колібріса майже, там з правої сторони знак «Головна дорога», з іншого рівня, 1 метра 10 сантиметрів. От у нас є передбачена програма на наступний рік про встановлення нових знаків. Треба або виправити, або провести роботу, хто приймав цю роботу, і чи вона дійсно відповідає тим гостам, встановлення тих дорожніх знаків. Це питання не по суті, депутата на нас. Ми зараз фінансові плани підприємства. Ні, але ж все таки. Ми врахуємо ваші побажання. Добре, по суті. Він задавав питання, я сказав, ми виберемо ситуацію. Ще по суті тоді, за безпеку, яку відповідаємо і ми, зокрема. Про ту будівлю, яка розібрана, п'ятиповерхівка, хто там веде демонтаж, там працював кран 16 грудня.
І люди, які там працювали, працювали з грубим порушенням техніки безпеки, знаходилися під краном без захисних шоломів, навіть не видали людям яких захисних рукавиць, які працювали з трусами тощо. До нас звертаються мешканці будинку, мешканці міста, виписують бой по ціні, які як комісія встановила, і платять нам касу грошей. А як ви десь важити? Ні, ми зараз на даний момент люди вибирають цеглу. Цегла важить 3 кілограми червона, 5 кілограмів біла. Є ціна, вони складають, якщо ви бачите, складають на підони, ніколи забирають, приїжджаю я або мій майстер, порахуємо. І цей. На техніку безпеки відповідають вони. Вони це хто є? Ну ті, хто не має екрану. Ну, дивіться, як ви... Що виконавець робить? Ну ви розумієте, що він піднімає плиту. Я вам розказую. Під ним знаходиться людина без шолома. Виконавець робить відповідає за безпеку. Так є, хто відповідає за безпеку? Виконавець робить. Виконавець той, хто робить роботу, відповідає за своїх людей, за техніку, за все. Хтось контролювати має цей процес? Це ж не як корона праці є така структура. Корона праці? Не дай Бог щось станеться, то приїде 11 наглядових структур. Давайте ще питання. Я відповідь. Можете озвучити послуги, які надаються жильцям багатоквартирних будинків, за які вони мають платити ці квартплати? У нас затверджене рішенням виконкому є послуги, по різних будинках є різні, і можна звернутися в комунгост, можу вам сказати. В основному це є вивіз сміття. Прибирання в деяких будинках там, де встановлені контейнери, прибирання по продуктовій території, очистка димовент каналів, послуги по обслуговуванню внутрішніх додаткових мереж водовідведення, водопостачання і освітлення. Освітлення включає тільки плату за світло. Освітлення складові кіток і підвалів. Що там, де є підвал. Ну, я просто до чого веду, бо там я в своє время жив дуже довгий період в п'ятиэтажному будинку. По якій адресі? Неважливо. Тобто ми постійно платили квартплату вчасно, то є, і там завжди вказувалося, що оплата за прибирання прибудинкової території, оплата прибирання під'їздів, тобто, ці роботи ніколи не велися. Не відповідає ваша заява на під'їздів. Добре, прибудинкова територія, коли прибирається? Прибудинкова територія прибирається тільки там. Я вас питаю, в якому дереві? Вабе. Прибирається? Прибирається тільки вокруг смітників, а прибудинкова територія, у нас прибудинкова територія це тільки смітники? Чи під'їзди, чи в залі будинку? Так само, я просто наведу приклад, так само ремонтували кришу там в тому будинку і виходить, все сміття за будинком були скинули, і поки жильці самі знову ж не зверталися до певних там органів, тобто те сміття там лежало довгий період, тобто навіть не вивезли. Я піднімаю питання просто чого. От ми говоримо, що 300 тисяч є заборгованості, але я вважаю, що треба покращити якість надання цих послуг, за які жильці мають платити. Бо ми вимагаємо від когось, а самі не завжди робимо те, що в нас є. Є альтернатива створення ОСББ, і тоді працюємо самі, вибираємо. Але на даний момент... Давайте вернемося до вашого будинку по 2В. Я собі відповів. По 2В. Що казала Надія Федорівна по ОСББ, про створення. Ми з міським головою, ви молодий депутат, ви не знаєте, у 2008 році робили будинок по КПК 3, коли нам обіцяли створити ОСББ. Кришу перекривали. У 2010 році робили по Некрасова 24, так само, де було одна із умов, вживав участь плюс, вирішив питання з дахом, створення ОСББ. У 2012 році по КПК 2В. Ви скажіть, будь ласка, по 2В. От створили ОСББ. Чому міська рада і комунгост, міська рада виконала свою частину умови, так? А люди не виконали. Чого отак? Я вам частково розповідаю. А далі стоїть питання в тому, створити ОСББ, якщо не підходять вам наші послуги, я вам частково дам відповідь. Альтернатива повинна бути, розумієте?
якщо ми кажемо, що ЖЕК вже не ці вод, будь ласка, розумієте, чого тільки цей. Ми можемо і так само побачимо, що нас уходять клієнти, бо ми теж будемо покращувати, і це буде стимулом для покращення нашої роботи. Ні, то я вам просто дам відповідь зараз на депутата, як житель, скажімо так, тої будинку, то я вам скажу так само. Люди, більше 20 років платили комунальні послуги, тобто всі тарифи, які ви погоджували, люди вчасно все виплачували. Ну там кілька інші. А тут ви приходите з такою умовою. Внесіть дольову участь на ремонт криші, тоді ми зробимо вам капітальний ремонт криші, але з умовою, що ви перейдете на ОСББ. Це дуже хороша умова. Ні, умова хороша, але мається на увазі, а за що тоді люди?